Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Правоохоронці розшукують чотирьох невідомих, які сьогодні побили і пограбували жителя Скала та Підволочиського району. Йшло повідомлення на лінію 102 від жителів міста Скала про те, що четверо невідомих в масках напали на їхній будинок. Рац, який працюватиме у форматі Open Space, відкрили у Тернополі. Зручніше, бо тому що зразу береш талончик і йдеш, не чекаєш в черзі дуже довго і оперативно працюють працівники. 389 пряників виробили вихованці тернопільського садка номер 3 для дітей із малозабезпечених сімей і дітей-сиріт. Хто не має із дітей батьків, то все ми робимо готувати тим дітей. Команда третьокласників Тернопільської школи номер 7 здобула перше місце у спортивно-патріотичному фестивалі «Ігри патріотів». Треба було пройти, треба було перестрибувати через ці штуки і забити ворота. Правоохоронці розшукують чотирьох чоловіків, які сьогодні близько 5-ї години ранку пробрались у будинок жителя Скала та Підволочиського району. Про це нам повідомив речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. За його словами, невідомі погрожували власнику будинку зброєю, побили його і викрали автомобіль Hyundai Santa Fe і металевий сейф. На місці події була наша кореспондентка Соломія Струс. Ми зараз перебуваємо у Скалаті. Цієї ночі тут скоїли збройний напад на одного із міських підприємців. Чоловік не дозволив знімати свій будинок і не захотів з нами спілкуватися. Про чоловіка, на якого напали, нам розповів голова скалацької громади Петро Савончак. Зранку приїхали на роботу, вже бачили, що тут є в місті вже є поліція, працюють люди, перекрили дороги, відповідно вже почули і дізналися, що сталося. Займається виготовленням пластикових вікон і дверей. В нього є і було підприємство, яке виробляє солодку воду. Пограбування сталося у будинку на цій вулиці. У сусідів зачинені ворота. На подвір'ях нікого немає. Неподалік від місця події зустрічаємо сусідку Тетяну Шуменюк. Можу сказати те, що пограбування сталося вночі, близько ранку. Точної дати, точного часу не знаю, не можу сказати, але говорять про те, що було четверо невідомих людей в масках, вибили вікно, зайшли в кімнату, коли всі спали, виключили, не знаю, чи сигналізацію, як так сталося, що ніхто нічого не помітив, зв'язали, побили. Речник Нацполіції області Сергій Крета прокоментував деталі нападу. Господарі повідомили про те, що через вікно в гаражному приміщенні в їхній будинок залізли четверо невідомих осіб. Вони були одіті в масках, в чорних куртках, погрожували предметом, схожим на пістолет, а також мали з собою ніж. Значить, під погрозами вони винесли з будинку сейф, в якому зберігали свої цінності господарі помешкання, погрузили його в їхній автомобіль Hyundai і втекли з місця події. Через дві години працівники управління карного розшуку та Підволочиського відділення поліції знайшли даний автомобіль неподалік міста Скалат. Власне, в ньому вже не було цього сейфу. Ймовірно, злочинці перегрузили його в свій автомобіль і зникли в невідомому напрямку. Соломія Струс, Василь Веселовський. Новини. Завідувач Скалацької підстанції швидкої допомоги Петро Швець виїжджав на виклик. Він телефоном розповів про стан чоловіка, на якого напали. На хворого був вчинений напад, в результаті чого була забійна рана потиличної ділянки голови, різана рана правої кисті і легкі запаморочення було в нього, такий збуджений він був. У Тернополі на вулиці Грушевського, 8, відкрили приміщення РАЦУ, який працюватиме у форматі Open Space – відкритого простору. В одній офісній кімнаті площею 100 квадратних метрів можна отримати послуги, консультації, також оплатити їх. За словами начальника обласного управління юстиції Едуарда Кольцова, такий формат роботи органу прискорить отримання послуг. Відсьогодні оновлений РАЦ обслуговує жителів обласного центру і Тернопільського району. Перелік 12 послуг, які надають працівники органу реєстрації актів цивільного стану, вказаний при вході до установи. Серед них – реєстрація народження дитини, реєстрація або розірвання шлюбу, подача заяви на зміну імені. Перший крок – зареєструватися в електронній черзі. Подружжя Кравчуків прийшло взяти свідоцтво про народження дитини.
Після того, як отримали свій номер у черзі, підходять до вільного вікна. Тим часом ми фіксуємо час, за який виготовлять документ. Процедура тривала майже 17 хвилин. Зручніше, бо тому що зразу береш талончик і йдеш, не чекаєш в черзі дуже довго і оперативно працюють працівники. На даний момент я реєструвала новонароджену дитинку. Взагалі ця процедура займає 7-10 хвилин зазвичай, але так як в нас нова техніка, виникла така мінімальна проблемочка, але ми її вирішили і надалі це буде швидше. В новому, як сказати, відділі, новому приміщенні нам працюється приємніше, бо так як вже говорили раніше, тут все світло, прозоро, нема темних кабінетів, темних коридорів. Кількість працівників, які надають послуги, 9. Те, що все працюватиме швидше, залежить від організації роботи, повідомив начальник обласного управління юстиції Едуард Кольцов. Кількість працівників в нас не збільшувалася, але в нас веде прийом зразу 4 працівника. І зразу, коли ви зайшли до нас в наш open space, ви безпосередньо бачите, яка вам послуга потрібна. Ви нажимаєте, нашому оператору-працівнику надходить повідомлення на його персональний комп'ютер, і він вже зразу бачить, що вас цікавить. На відкриття приїхала перший заступник міністра юстиції України Олена Сукманова. Вона повідомила, що вартість тернопільського опенспейсу – 300 тисяч гривень. Їх виділили із спеціального фонду управління юстиції. Що таке зараз РАЦ нового стандарту? Перше – це відкритість і прозорість. Ви бачите весь цей open space, всі двері скляні, відсутність черг. Сьогодні ви можете сплатити будь-яку послугу РАЦу, тут використовуючи платіжний термінал, не виходячи з цього приміщення. Для відвідувачів офісу із дітьми облаштували спеціальну ігрову зону з іграшками, дитячими книжками та дошкою для малювання. Марта Журавель, Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначив, проект Open Space в Україні стартував у 2017 році. Перший в Україні пілотний центр з надання послуг реєстрації актів цивільного стану європейського зразка відкрив міністр юстиції Павло Петренко у Київському РАЦі 30 листопада 2017 року. Тернопільський Open Space 26-й в Україні, повідомила заступник міністра юстиції України Олена Сукманова. У тернопільському дитсадку номер 3 дошкільнята виробили 389 медово-імбирних пряників. У садку 124 дитини готували печиво з 25 кілограмів тіста. Продукти для печива закупили батьки на суму 1600 гривень. Пряники передадуть волонтерам акції «Миколай про тебе не забуде». Згодом випічку роздадуть дітям із малозабезпечених сімей, а також дітям-сиротам. 6 садочкових груп від ясельної до старшої протягом 3 годин виробляли пряники. Зараз 25 дітей старшої групи виготовляють імбирно-медове печиво. Планують зробити 80 пряників. Вихованка старшої групи, 5-річна Антоніна Зелена, зробила 6 пряників. Раз, два, три, чотири. 5-6. Все, хто немає із дітей батьків, то все ми робимо готувати тим дітей. Бо вони ще маленькі, то от вони не можуть. І ми придумали зробити їм печення. Це середня група. Тут 28 дітей виготовили 100 штук печива. Дітки, для кого ми робимо печиво? Для маленьких дітей. А на яке свято? На Полонія. Діткам роздали тісто. Приблизно на кожну дитинку припадає по 150 грам. Дітки роблять не по одному печиво, вони в захваті і тому роблять по 3-4 печива. Цим ми виховуємо не лише дрібну моторику, а перш за все це любов і повагу до оточуючих, бажання допомагати іншим діткам. Тісто місили двоє кухарів садка. 25 кілограмів приготували з вечора, каже кухар Світлана Кравчук. Під час того, як діти будуть спати, ми будемо випікати в жаровій шафі це печиво. Воно вистигне, тоді дітки будуть прикрашати айсінгом. Айсінг ми будемо робити окремо. Туди входять білки, лимонний сік, глюкоза і цукрова пудра. Використали борошно,
десь приблизно 10 кілограм, мед, масло вершкове, спеції, ну, яйця використовується, какао. Тому що цей рецепт, тому що він легко робиться. Ольга Довбенко, завідувач дошкільним закладом номер 3, розповіла, що діти, батьки та вихователі долучилися до акції «Миколай про тебе не забуде». На сьогоднішній день наші дітки перетворились на маленьких помічників Миколая. Всі вони прекрасно знають, для кого ці тістечка і чому саме вони це роблять. Ми запаковуємо це печиво в індивідуальні кульочечки і передаємо в церкву отця Йосафата. Отець Йосафат піклується саме дітками сиротами та багатодітними і малозабезпеченими. Він вже направляє в різні будинки у ці подарунки, ці печива. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Команда третьокласників Тернопільської середньої школи номер 7 з поглибленим вивченням іноземних мов здобула перше місце у спортивно-патріотичному фестивалі «Ігри патріотів». Фінал змагань відбувся сьогодні у 24-й школі. Участь у ньому взяли 8 команд. Вони змагались у трьох спортивних естафетах, складанні пазлів і вікторині на спортивно-патріотичну тематику. Більше про «Ігри патріотів» розповість Богдана Сарабун. Це спортивний зал Тернопільської школи номер 24. Розпочинають програму змагань учні 7-ї школи, яких відзначили грамотами за найоригінальнішу презентацію команди. У кожній команді 8 чоловік, в тому числі 4 хлопчиків і 4 дівчат. Ну і, звісно, представник команди, який їх направляє. В програмі сьогоднішніх 3 естафети спортивних рухливих, складання пазлу на час, а також вікторина на спортивно-патріотичну тематику. Перша естафета – попадання у ворота. Було пройти, ну, треба було перестрибувати через ці штуки і забити, ну, ворота. На естафеті з обручами біжить учасниця ігор патріотів Софія Матвіїв. Вона така, вона дуже легка, тому вона мені не дуже. Третя естафета – стрибунець. Тримаючи м'яч в руках, учасники перестрибують драбинку, зупиняються, затискають м'яч між ногами і стрибають до фінішу. Назад повертаються з м'ячем у руках. Четверте завдання – складання пазлів. Нам було поскладати пазли три козаки. Це було захоплено, весело і дуже класно. Завершують змагання вікториною на спортивно-патріотичну тематику. Учасники відповідають на запитання. Було, як прізвище називається Лесі Українки, який відомий і спортсмен, що співають на Миколая. Патріотів перемогла команда Тернопільської школи номер 7. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Зазначив, фестиваль «Ігри патріотів» започаткували 4 роки тому. Він складається із 3 частин – це презентація команди, спортивні змагання і вікторина на патріотично-історичну тему, повідомила Галина Федорович. Зональні змагання серед 20 команд третьокласників відбувались впродовж минулого тижня у 4 школах Тернополя. Такими подіями був насичений вівторок, 11 грудня. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Ірина Терлюк. А я бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.